Называется «Отгадай фамилию». Точнее, род деятельности. FaceTimer. Шановні глядачі, ми повертаємось на нашу арену на Street Football Challenge Київ біля Петрівки, для того, щоб для вас транслювати, а я для вас буду працювати, Віктор Матузінський, коментувати футбольний матч між командою Binatel та командою Street Football Challenge Київ Team. Що ж, Антон Лошак з м'ячем і саме команда Street Football Challenge Київ розпочинає цей поєдинок. Саме зараз команда володіє м'ячем. Перші хвилини матчу команди грають в бронзовому дивізіоні. З м'ячем Антон Лошак грає через паси і продовжується атака команди Street Football Challenge Київ. Комбінують і зберігають м'яч гравці в синій формі. Команда Binatel, яка сьогодні грає в комбінованій рожево-білій формі, обороняється. Який момент зараз і вже міг забивати гравець команди Street Football Challenge Київ. Так от, продовжую свою думку на рахунок того, що цікавий поєдинок, хоча команда Street Football Challenge Team на першому місці в бронзовому дивізіоні, команди 28 залікових балів, команди Binatel всього лише 9, і здавалося, що цей матч нічого вже не означає для команди Binatel, але ми знаємо лідерські вольові якості команди, яка пробує грати в комбінований футбол. Зараз, звичайно, певні пожежі поблизу штрафного майданчика команди Binatel. Подивимось, чим закінчиться все ж таки атака команди Street Football Challenge Київ. Що ж, заробляють кутовий гравці в синій формі. Саме зараз час представити футболістів, які грають за команду Street Football Challenge Київ. Але після цього моменту, адже забиває Сергій Ананко після передачі Антона Лошака. Лошак на третій хвилині віддає гольовий пас, а саме Сергій Ананко, автор забитого м'яча, і тим самим команда виходить вперед. Закінчилася атака взяттям воріт, тому я зробив певну паузу, чекав, чим же закінчиться момент. І закінчився він тим, що команда забиває в синій формі. Саме з неї я розпочну наше знайомство з вами. Що ж, третя хвилина. Сьогодні в команді Street Football Challenge Київ
Втім, такі виконавці. Автор забитого м'яча Сергій Ананко, Віктор Лашевич, Руслан Катеринчук, Владислав Козлов, Антон Лашак, автор гольового пасу, В'ячеслав Прудніков, Дмитро Скоробач і Олександр Титаренко, голкіпер команди. Що ж, команда Бінотелека зараз з м'ячем сьогодні грає таким складом. Капітан зараз з м'ячем. Проводить м'яч на лівий фланг. І є можливість підключити правий фланг, що саме і відбувається. Продовжує володіти м'ячем Бінотел. Що ж, четвертий номер команди Бінотел Андрій Волош. Після цієї атаки зараз саме Волошенко з м'ячем. Андрій Волошенко, четвертий номер, восьмий номер Володимир Каблучко. І надійно діє зараз голкіпер, до нього ми зараз і дійдемо. Артем Лисюк, 17 номер, 25 номер Артур Мангасарян, 3 номер Микола Микитюк, 22 номер Віталій Павлюк і 1 номер Павло Радченко. Саме Артур Мангасарян надійно зіграв і не дозволив команді в синій формі подвоїти перевагу. Катеринчук спробував перехопити м'яч, зрештою Руслан з м'ячем, але здалеку відпустив м'яч, тому 17 номер перехопив сам Артем Лисюк. Але партнери команди по команді Street Football Challenge Київ підстрахували Артура Руслана, і тому залишається з м'ячем команда в синій формі. Ще буде команда Street Football Challenge Київ. Олександр Русин залишає м'яч. Антон Лишак знову на дальню стійку, де очікував цей пас Рі Ананко. Автор поки що єдиного забитого м'яча, але, як підказує мені досвід, це не єдиний м'яч буде в цій зустрічі. Я впевнений, що цікаві м'ячі ми ще побачимо. Після цікавих комбінацій, які чекають нас від колективу Street Football Challenge Київ і, звичайно, від команди Бінотел, яка зараз спробувала комбінувати, але перехоплення Олександр Русин з м'ячем, праворуч і Ананко! Підключився, розумів Олександр, що десь поруч Сергій, а саме на дальній стійці, і чекає цей пас, але не влучив гравець команди Street Football Challenge Київ тім. Виплачено воріт. Відповідь від Бінотел, але не вдається вийти навіть зі своєї половини поля. Перехоплює м'яч. Футболочинаш Київ. Антон Лошак пішов одразу на двох і втрачає м'яч. Антон. І тепер вже контратака від Бінотел могла бути, якщо б не перехопив м'яч Ананко. Відворітуватить м'яч Мангасарян на партнера, а саме Лисюк. М'яч долітає до Микитюка. І в свою чергу помиляється команда Бінотел на половині поля. Команда в синій формі. І тепер вже комфортно себе відчуває команда Street Football Challenge Київ Team. Переходить на половину Бінотел. Русин підключився по правій бровці. Спробував замкнути, я маю на увазі, що віддати пас, але не вдалося в цій етаці замкнути, але через стандарт продовжили володіти м'ячем до перехоплення. Бінотел з м'ячем, Лисюк, Микитюк. Восьма хвилина тим часом першого тайму. Бінотел поодинокі випади від команди. Поки що доворіт голкіпера команди Street Football Challenge Київ Team м'яч не дійшов. Трошки статистики до вашої уваги. Команда Street Football Challenge Київ Team, як я вже вам повідомляв, на першому місці в бронзовому дивізіоні. Команди 11 11 ігр, 9 перемог, одна нічия
і одна поразка. Загалом 28 балів очків в арсеналі. Команда Бінотел 10 ігр провела в цьому сезоні. Дві гри команда виграла, 3 нічі і 5 поразок. Ось такий результат, ось така статистика. Катеринчук і у свої ворота відправляє м'яч 8 номер після передачі від Руслана Катеринчука. Автогол, шановні глядачі. 8 номер. Восьмий номер Володимир Каблучко забуває на 9-й хвилині. З м'ячем Бінотел, ну, чесно кажучи, шановні глядачі, очікувано. Очікувано, але не очікувано. Очікувано те, що заб'є команда лідер турнірної таблиці, але не очікувано, що саме завдяки автоголу. Лошак з м'ячем. Поруч є партнери по команді, ліворуч, праворуч. Є можливість почати атаку. Чудово Катеринчук відкрився, але... Але не встигає. Руслан. У діагоналі від Бінотел. І навіть вдалося четвертому номеру Андрію Волошенко зберігти м'яч. Як здавалося, прийняв, але задалеко відпустив і скористався цією помилкою. Що ж, відворіт в от м'яч. Голкіпер. Команди Бінотел і зберігається м'яч у команди в білоржевій формі комбіновані. Через пас, через центр спробували пройти, але було важко. Тим Катеринчук підхоплює м'яч, є праворуч партнера сам Антон Лошак. Антон взяв гру на себе, але не пускає його. Інде так себе просто обіграти Микола Микитюк. А з м'ячем Анонко. Неточний пас і перехоплення. Бінотел, капітан з м'ячем. Розуміє, що треба дочекатися партнерів, що саме відбувається. Взяв гру на себе четвертий номер, але підстраховка діє команди Street Football Challenge Kyiv Team. Тому так просто не можна обійти опонентів і можна забивати третій м'яч. Замешкався гравець команди Street Football Challenge Kyiv Team. Тому вже другим темпом продовжується атака. Зараз виходить зворіт голкіпер Олександра Титаренко. До кінця побіг Титаренко і зрештою виборює м'яч для своєї команди. Русин. Підключають Сергія Анонко. Чудово знаходить серйозного партнера, але, мабуть, не чекав цей пас гравець команди Street Football Challenge Kyiv Team. І Бінотел вдруге вже спробує втекти в контратаку. Аут для Бінотел і тому. Тому аут. Для команди Бінотел Артем Лисюк із бокової вводить м'яч. І виходить з воріт голкіпер Титаренко. Тайм-аут в нашій грі. Невеличка пауза. Ми повертаємось до вас, шановні глядачі. Thank you.
Відновився у нас матч після тайм-ауту. Русин чудово зараз чіпляється за м'яч, тягне Олександр і навіть пробиває, не влучає в площину. Але треба виділяти, звичайно, його індивідуальні дії. І ще один момент скарбничку команди в синій формі. Чудово зараз. 17 номер команди Бінателло обіграє Анонко. І зараз буде відкладений фол команді Street Football Challenge Київ. Ще голкіпер помиляється, відкриті ворота, але не встигає. Шановні глядачі, перший фол ми дочекалися на 14-й хвилині, схвалили представники команди Street Football Challenge Team. Аут саме для команди в синій формі, команда розіграла м'яч. Антон Лишак з м'ячем. Пас на лівий фланг. Удар перед собою відбуває голкіпер Манасарянна, але перші не підхоплені саме гравці команди Бінател, саме Артем Лисюк. Продовжується атака і набирає швидкість четвертий номер, цілиться в дальній кут, але не влучає Андрій Волошенко. Дмитро Скоробач. Скрубач з м'ячем, Катеринчук обігралися. Пас чудовий по задумці, але не зберігти м'яч, але трошки не додалося Дмитру залишити м'яч в полі. Чудово по задумці пас за спину оборонцям команди Бінател. Але саме під час прийому помиляється гравець. Команда Street Football Challenge Київ Team. Антон Лушак з м'ячем, а це вже цікаво. Подивимось, які рішення прийме Антон. Грає через ближнього. Катеринчук на правому фланзі. Подивимось, що продемонструє гравець, який зараз з м'ячем. Залишає на мобільне партнера. Ні, бере гру на себе. Лушак. Ризиковано. Ризиковано. І зрештою втрачає м'яч. Команда в синій формі. М'яч переходить команді Бінател. І дарує, відповідає взаємністю команда Бінател. А саме Микола Макатюк. 17-та хвилина і з-під ноги Антона Лошака м'яч вибивають і тайм-аут нашої зустрічі. Я нагадаю, шановні глядачі, 0-2 попереду команда Street Football Challenge Київ Team. Ми йдемо на тайм-аут, відпочиваємо і повертаємо, звичайно, до вас. Шановні глядачі, а ми тим часом повертаємось на наш футбольний матч, де грає лідер турнірної таблиці бронзового дивізіону. Проти команда, яка, чесно кажучи, вдаре Антон Лишак пробиває з лівої ноги, яка на дні турнірної таблиці. Хоча
чесно кажучи, я спостерігаючи за командою Бінателла. Важко сказати, що команда все лише, якщо мене не підводить зараз пам'ять, набрала 9 зількових балів, адже команда пробує грати в комбінований футбол, не все вдається, звичайно, тим паче проти лідера. Петренко. Точно пас на партнера, але тут підстраховка діє команди Бінател. Так, дійсно, команди 9 зількових балів. Команда займає 6 місце із 8. Пас вперед, тут тільки голкіпер команди Стрітів. Лишак з м'ячем, ліворуч є партнер, і праворуч чекає пас Руслана Катеринчука. Бере гру на себе гравець команди Street Football Challenge Київ Team. І зрештою втрачає м'яч. Бінател буде водити м'яч із-за бокової лінії. Пас вперед, але тут тільки Титаренко. Це його володіння. Саме Олександр... Зараз буду, мабуть, водити м'яч за бокової лінії. Ні, все-таки залишає м'яч для Олександра Русина. Сергій Ананко починає атаку через правий фланг. Цікаво спостерігати, як переміщається команда Street Football Challenge Kyiv Team. Як вони контролюють м'яч, як вони доходять до воріт команди Бінател. Мінімальний брак від команди в весенній формі, що не можна сказати про команду Бінател, яка довгий час обороняється, але вийти і дійти до воріт Олександра Тетеренка дуже-дуже важко команді Бінател. Завдяки компактності команди Street Football Challenge Київ Team. Анонко включає партнерів. І Русин чекає пас, але до нього поки м'яч не долітає. Можливо, зараз чисто зіграно на думку команди арбітрів. І контратака від команди Бінател заробляють право на аут. З м'ячем Микола Макетюк біля центрального кола. Пас вперед, тут тільки Олександр Титаренко. Пас вперед, і є можливість забити третій. Повз ворота м'яч пролітає після чудового підключення гравця команди Street Football Challenge Київ Team. Перекинув він голкіпера Миколу. Перепрошую, Артура Мангасіряна. Але зрештою і ворота. З м'ячем капітан команди Бінател. Я нагадаю, що команда Street Football Challenge Київ Team має перевагу в 2 м'ячі. Перший м'яч забив Сергій Анонко на 3-й хвилині. Після цього на 8-й хвилині Володимир Каблучко зрізав м'яч в свої ворота. І команда арбітрів зафіксувала автогол. З м'ячем Макатюк. Діагональ. Тут тільки знову Титаренко. Це його володіння. Знову на цей фланг. Ніхто із партнерів не підключається, не вмикається на цей фланг. Тому Титаренко одразу відправляє м'яч партнерам. Що ж, 2-0. Ми фіксуємо після свистка, який символізує, що перший тайм закінчився. Ми йдемо на перерву, шановні глядачі. Відпочиваємо, повертаємось на цей цікавий поєдинок.
Шановні глядачі, ми повертаємось на нашу трансляцію матчу, а саме на другий тайм матчу між командою Binatel та командою Street Football Challenge Kyiv Team. Після перших 20 хвилинки команда в синій формі лідирує, адже команда реалізувала два своїх моменти і тим самим забила два м'ячі. Петеренко надія на виході. Голкіпер команди Стрітів. Дар знову Тетеренко на місці. Русин. Чудовий бігра свого опонента. Гострий кут на дальню стійку, мабуть, стежки цілив, а там очко вже Анонко. Але Олександр Русин заробляє право на кутовий. Розіграш м'яча. Лошак тут поборовся і зрештою вибрав м'яч завдяки ауту. З м'ячем буде команда в синій формі. Простріл! Надійно діє голкіпер разом з капітаном. Віталій Павлюк тут підстрахував на дальній стінці. Чудово зараз Антон Лошак віддавав і символізує, апелює Сергій Анонко, що більш якісний пас краще не віддав. А зараз Антон Лошак виправляється і забиває Антон Лошак. Що ж, третій м'яч забиває команда Street Football Challenge Київ вже на другій хвилині. Анонко. Олександр Русин. Русин. Діагональ. Чудова. По задумці на Антона. І дякую, Антон, за цей пас Русина. Але, мабуть, пізно почав рух в ту зону, куди віддавав Русин Антон Лошак. Тому з м'ячем капітан команди Binatel Віталій Павлюк водить м'яч із ауту. І тепер аут вже для команди Street Football Challenge Київ Team. З м'ячем команда Street Football Challenge Kyiv Team продовжує володіти м'ячем, пас по флангу, але... Тим самим рахунок змінюється. Третій м'яч збиває команда Street Football Challenge Kyiv Team. І Тетеренко набирає швидкість. Головне тут не обрізатися. Тетеренко, трішки від нього. Від нього м'яч виходить. І тим самим команда Binatel розпочинає свою атаку. Удар повз ворота пробуває. Це був рикошет. Тепер кутовий для команди Binatel. З м'ячем четвертий номер. Волошенко. Продовжує володіти м'ячем команда Binatel. П'ята хвилина. Лисюк
зберігає м'яч для команди Бінателле через аути. Волошенко через тил. Тут є кому зіграти. Макатюк. Не встигає Тетеренко. Надія. Виходить з воріт і вибиває м'яч за Буколіні. З м'ячем продовжує команда Бінателле. Ще один удар, але Тетеренко все бачив, все контролював, тому від воріт водить м'яч Олександр. Олександр Русин з м'ячем. Поруч Антон Лошак. Лошак з м'ячем. Точний пас Скрубач. Повертає Лошак. Чудово. Анонко має забивати. Але дограв до кінця Мангасарян. Не повівся на такі дії. Русин побачив забігання Анонко. Але не тільки він побачив, але й захисники. Тому м'яч вилетів за бокову лінію. Русин кутовий розіграв Лошак на дальню стійку, але Анонко вже пробіг. І зараз спробу перекинути Артем Лисюк голкіпером, закинути за комірець Олександру Тетеренка, але зрештою і ворота перекинув, де й не влучив взагалі в площину. Русин, Лошак! Зараз якась комедія почалася в штрафному майданчику команди Бінателле, адже якимось магічним чином не влучає Лошак після чудового паса від Русина з рячої передачі. Насипали! Але якийсь футбольний нефарт був в цьому моменті у команди Street Football Challenge Київ Team, але все ще попереду, адже тільки 8 хвилина другого тайму. Лошак обігрався. Лошак відбирає м'яч, ставить корпус. Лошак Анонко зможе зберігти м'яч, але почав розвертатись. Тайм-аут. Тим часом у нас є одна хвилинка перепочити. А я хочу нагадати, що рахунок 0-3 попереду команда Street Football Challenge Київ Team. Відпочиваємо, повертаємось. Шановні глядачі, наш матч відновився. 8 хвилин вже команди в другому періоді, в другому таймі відіграли. Антон Лошак з м'ячем. Точний пас. Скробач. Русин. Підкопляє м'яч. І чудово знаходив Анонко. Сергій не повірив цю передачу, але зберігається м'яч. І зараз чудово вмикнувся четвертий номер команди Бінателле Андрій Волошенко. Волошенко чудово обіграв декількох опонентів і навіть пробив, вступив в гру Тетеренко. Готовий. Прогавили. Анонко. Анонко з м'ячем. Гострий кут.
Давайте дивитися повтор. Будемо дивитися повтор, чи була гра рукою. Невеличка пауза, ми повернемося після рішення голкіпера. Арбітра. Що ж, після довгого перегляду відео команда арбітрів прийняла рішення, що не було гри рукою, і матч продовжується. Що ж, шановні глядачі, я хочу нагадати, що у нас 10 хвилина другого тайму, рахунок 0-3, попереду команда Футбол Челлендж Київ Тім. Пас проходить Катеринчук, перше має бути на м'ячі, але його переїжджає третій номер Микола Микитюк. Катеринчук набирає швидкість. Зараз на газоні опиняється Андрій Волошенко. Знову невеличка пауза. Волошенко. Що ж, знову у нас була невеличка пауза в грі, Катеринчук встигає підключитися на правому фланзі. Блокується цей пас після додатку Руслана Катеринчука. Знову читає 17 номер Артем Лисюк. Прохід Руслана Катеринчука.
що контролює м'яч, команда Street Football Challenge Київ Team, хоча багато пауз, дійсно, на згорі, багато зупинок. І зараз неточний пас від Руслана Катеринчука. Помиляється він, і зрештою з м'ячем буде команда Бінотел. Волошенко, який момент, зараз демонструє реакцію Титаренко. Свої навики і переводить м'яч на кутовий. А от буде для команди Street Football Challenge Київ Team. Руслан Катеринчук скоро бачить. Небезпечно. Я маю на увазі, що був шанс команди Бінотелу перехопити, а саме у Волошенка. Але залишається з м'ячем команда в синій формі. Пас вперед. Чудово проходить пас і... Скробач, зрештою, втрачає м'яч і навіть дозволяє себе обіграти. Підстрахував тут в цій ситуації Дмитра Руслан Катеринчук, тому змусив помилитись Артема Лисюка, який віддав діагональ не точно на протилежний фланг. З м'ячем Дмитро Скробач. Так, дійсно, лава запасних у команди Street Football Challenge Київ Team набагато більше, ніж команди Бінотел, і тому є ким замінити, є ким освіжити. Можливо, за цього не вистачає. Можливо, за цього не вистачає. Не вистачає швидкості. Тринадцята хвилина. Олександр Титаренко не поспішає водити м'яч від воріт, адже розуміє, що його команда виграє. Три схихі м'ячі нагрузили колектив в Street Football Challenge Київ Team ворота команди Бінотел, і поки що гравці команди Бінотел не змогли чимось відповісти. Певне непорозуміння між гравцями в синій формі. М'яч переходить команді Бінотел. Капітан команди Павлюк водить м'яч, ні, все ж таки залишає на тренера Титаренко на лінії воріт, на лінії штрафного майданчика. Перепрошую, забираю м'яч у руки. Антон Лушак розпочинає атаку команди Street Football Challenge Київ Team. Через Олександра Русина грає, той в свою чергу через Сергія Нонко. Анонко запускає саме Владислава Козлова, але Владислав не встигає на цей пас. З м'ячем Волошенко. Точний пас на 17-го номера Лисюк. Тренко залишає. Макетюк помиляється. Русин побачив, що вийшов з воріт Мангасаряна. І чудово Олександр Русин пробиває. Мангасарян вже на колінах. Відбиває. Матан Лушак, прочує Сергій Анонко. Ліворуч Олександр Русин, попереду Козлов, грає через Русина. Лушак залишається, вертається до нього м'яч вперед. Що ж, неточний пас і відворіть от м'яч голкіпер команди Бінотел. Чудово зараз атакує команда Бінотел. Розіграш м'яча. Лисюк підключає Макетюк. Тут вже і підключився Волошенко. Козлов поборовся, але не зміг відібрати м'яч. Капітан Павлюк розпочав атаку. Анонко не поспішає. От і м'яч. Анонко, вперед Козлов.
Незручний пас на нього. Микитюк чудово. Зараз обігрується з Лисюком. Лисюк обходить одразу двох. Дар Титаренко. Відіграє Лошак. Чудово дає пас на Русина. Русин в свою чергу. Обігрує. Лошак віддавав пас вже в падінні. Поїхала опорна нога, але зрештою я вам скажу, що так навіть краще, адже більше небезпечний пас видався. Гравців команди з таким був челендж Київ. 17 хвилина, 0-3. Фолиті. Мангасарян. І перехоплення. Олександр Русин набирає швидкість на правій бровці. Тут уже бігрує одразу і захисника. І навіть голкіпера пробиває. Гравець команди Street Football Challenge Київ. Гострий кут і на місці Титаренко. Що ж у нас пауза в грі. Йдемо дивитися ВАР. Що, шановні глядачі, після перегляду ВАР, команда арбітрів приймає рішення, що ставить пенальті. І саме біля м'яча Лислав Козлов. І забиває Владислав Козлов. І тим самим команда Street Football Challenge Kyiv Team забиває четвертий м'яч. Четвертий м'яч забиває на 18-й хвилині другого тайму.
Що ж, п'ятий м'яч влітає в сітку воріт команди Бінател. Під кінець зустрічі трошки, звичайно. Розслабились гравці команди Бінател. Мабуть, не очікували такий результат. 0-5 забиває Дмитро Скробач. І це другий м'яч Дмитра в цій зустрічі. А віддав саме Богуслав Прудніков. Бінател все одно біжить вперед, хоч і пропустила 5 м'ячів. Здавалося, що можна вже зупинитись, але команда досі біжить вперед. Так, з певною апеляцією до арбітрів по певним моментам, але все одно певні моменти передивляється команда арбітрів на прохання команди. Один раз за один період, за один тайм, перепрошую. Що ж, з м'ячем команда Street Football Challenge Київ Тім. Гравця не пускає капітан команди Бінател. І Мангасарян вперед. Тут надійно діє Віктор Лашевич в обороні. Удар Титаренко на себе приймає цей удар. Контролює ближній кут. І буде кутовий для команди Бінател за 23 секунди до кінця поєдинку. Рахунок 0-5. Капітан з м'ячем, Павлюк, і втрачає м'яч Лашкевич. Точний пас, і це може бути гольовий пас, але Мангасарян вибиває м'яч. 13 секунд. З м'ячем Street Football Challenge Київ Тім. 10 секунд залишилось грати. Рух Катеринчук. Ну що ж, вітаємо команду Street Football Challenge Київ Тім з перемогою. 0-5 ми зафіксували. Це рахунок. Команда підтверджує свій статус лідера в бронзовому дивізіоні. Зараз ми відпочиваємо і йдемо, звичайно, на перерву. Після цього продовжимо для вас транслювати футбольні матчі.